дозвольте, я представлю. До нашої студії завітала Галина Янченко, голова громадського об'єднання «Антикорупційний штаб», та Сергій Миткалик, керівник проєкту «Антикорупційна карта ремонтів». Доброго ранку. Доброго ранку. Я вас вітаю в нашому місті. Знаю, що ви вперше. Ви вже не вперше, Галино. Отож, «Антикорупційна карта ремонтів». Що це за проєкт? Я знаю, що стартунув він в Києві вперше. Було дуже багато відгуків і скептичних, і позитивних, і негативних. Сьогодні ми про це говоримо в нашому місті. Розкажіть про цей проєкт. Ну, тут варто сказати, що скептичні і негативні відгуки були хіба що від депутатів Київради і чиновників, які цими коштами зокрема розпоряджаються. Від громадян це була надзвичайно позитивна реакція. І, власне, я розкажу, напевно, як виникла ця ідея. Вона виникла ще в 2015 році, коли ми, можна сказати, випадково дізналися, що в Києві просто сотні мільйонів гривень щороку витрачається на ремонтні роботи, в тому числі житлових будинків, в тому числі дитячих майданчиків, шкіл і так далі. Я багато років прожила в Києві, але жодного разу не бачила відремонтованого будинку на власні очі. Тому мене ця інформація здивувала, і ми вирішили отримати весь масив, перелік адрес, за якими проводилися ремонти, і поділитися ними з киянами. Виявилося, що це дуже велике. Суми. Це просто астрономічні суми і велика кількість об'єктів. Ми для того, щоб, знову ж таки, оці от паки, да, паперу, інформації, які нам надала влада, зробити дружнім до користувача, ми вирішили нанести цю інформацію на карту. І тепер користувачам не потрібно ламати собі мозки, їм достатньо зайти на карту. Це дуже зручно, як Google карта. І ви бачите, де ви знаходитеся, бо де ви живете, що ремонтували навколо вас. І що саме цікаве і, мені здається, зручне для користувачів, це те, що можна одразу подивитися всю інформацію. Наприклад, ви бачите, що на вашому будинку мітка. Заходите і дивитесь. 200 тисяч гривень виділили на заміну вікон в під'їздах до такого-то числа. І зразу можете подивитися, є вікна, немає вікон, і зробити висновки. Я знаю, що 7 категорій об'єктів, так, на цих картах буде розміщено, що це за об'єкти. Це не лише дороги, не про це ми тільки говоримо зараз, так? Більше того, ну, по Миколаєву варто зазначити, що за останні 2 роки чи 3 роки найбільше виділялись гроші, звичайно, на дороги. Причому це малесенькі, це дворові дороги. Це дворові дороги. І теж миколаївчанам, я думаю, що має бути цікаво подивитися, чи ремонтувався мій двір на папері, чи ремонтувався він реально насправді. І також багато коштів, близько 300 тисяч гривень, виділялось на житлові будинки, на ремонт житлових будинків. Далі освітні заклади – це 250 мільйонів гривень. Соціальні заклади – там різні, це може бути ДЮС США, соціальні такі, якби, теж об'єкти. Інфраструктурні, дитячі майданчики теж ремонтувалися, і медичні заклади. Дитячі майданчики і медичні заклади – найменше коштів виділялося на них. Все ж таки, будь-який проєкт, коли він задумується, є ідея, має бути певний результат. От, зокрема, якщо я не бачу на карті, що відремонтували мою дорогу, відремонтували дитячий садок, що мені далі робити, куди мені йти? Адже я ж піду до тих самих чиновників, які ж цими грошима розпоряджаються. От як не потрапити в цей кругообір такий? Поясніть. Чому особливість карти, що є можливість залишати коментарі, а в тому числі дзвонити на нашу гарячу лінію, де можна залишити скаргу про невиконаний робіт, невиконаний ремонт або неякісне його виконання. І вже наша задача нашої громадської організації витребувати відповідні документи, проаналізувати і відразу повідомити справжні речі, які відбуваються на об'єкті, тобто чи справді не виконувався, чи виконувався, і проконтролювати. Якщо, звісно, роботи не виконані, ми звертаємося до контролюючих органів. Я розкажу яскравий приклад, який був в Києві, коли на багатобудинковий будинок виділились кошти на утеплення – 200 тисяч гривень. Ми приходимо на об'єкт, а ремонту ніякого не відбулося. І не починався навіть. Ми питаємо, що з мешканців теж не починається. І тільки зверне заява до правоохоронних органів, за 2 тижні зробили повністю утеплення будинку. Хоч вже по документах воно все прийшло. Я думаю, такі приклади будуть і в Миколаєві, і в інших містах України. Тому ми закликаємо максимально людей долучитися і повідомляти нас про будь-які випадки, які їм відомі щодо виконання чи невиконання ремонтів, неякісне виконання, заходити в нас на нашу карту і уважно слідкувати. Вона постійно оновлюється, так розумію. Да, у нас є запитання від глядачів. Хто координує цю роботу? Хто наносить мітки на карту? Ну, от я отак процитую, да, це запитання. От хто є оцим посередником? Що там з'явилося щось нове, наприклад, у місті Миколаїв? Ну, я так розумію це запитання. Ну, наразі ми цю інформацію
отримували запитами. Тобто від влади опрацьовували і самостійно наносили. Але насправді ми дуже такі схвильовані, можна сказати, тим, що буквально за кілька тижнів вийде оновлення антикорупційної карти ремонтів, і вона буде наповнюватися самостійно, щодня оновлюватися, щодня вона буде давати запит на інформацію, які нові закупівлі з'явилися в електронній системі закупівель ProZorro, які пов'язані з ремонтними роботами, і фактично стягувати цю інформацію і публікувати. Тобто це надзвичайно великий технологічний прорив взагалі для громадського сектору, тому що фактично таким чином ми зможемо покрити не лише окремі точкові міста, там як зараз Київ, Харків, Одеса, Миколаїв, а фактично покрити всі населені пункти України, всі населені пункти Миколаївської області. І люди зможуть отримувати дуже свіжу, дуже нову інформацію по ремонтних роботах, які робилися за їхні кошти. Тому що нагадуємо, що бюджет він формується з коштів платників податків. Так, абсолютно. Та, ми сплачуємо зарплати, ми сплачуємо, ідучи в магазин, ми теж залишаємо 20% – це податок на додану вартість. Тобто купуємо хліб за 10 гривень, два з них – це не про хліб, це просто віддаємо державі. І потім держава, потім місто, воно має надавати нам сервіс. От якраз про те, щоб у громадян була можливість контролювати цей сервіс, і є антикорупційна карта ремонтів. Ще одне запитання, якщо можна, пише, що начебто і боремося з корупцією, да, а доріг все ж таки нема. Коли будуть гарні дороги в Миколаєві? Наболіли питання для миколаївців, якщо дійсно виїхати за межі Миколаєва область, ну це просто жах. І це не лише в Миколаєві. Так коли ж будуть дороги? Ми теж багато отримуємо запити про те, що зробіть, відремонтуйте наш під'їзд, а не в сусідньому під'їзді. Будинок, а не сусідній, да, відробіть вулицю в нашому, ми дуже часто не отримуємо звернення саме з такими проханнями. Це питання вже до міської влади, як вона розподіляє ці ресурси. Чому на один будинок можуть виділити 600 тисяч гривень, там три закупівлі, а, наприклад, на інший будинок жодної копійки не виділили. Це питання потреби. З такими речами ми радимо громадянам саме звертатися на міську владу, повідомляти на гарячій лінії, що наша адреса потребує ремонту. І далі при формуванні бюджету на наступний рік всі ці фінансові відділ враховує і виділяє, розподіляє кошти на наступний рік. Тому, звісно, коштів в Україні не вистачає, щоб відремонтувати всі дороги, такі, як є в Європі, на жаль. Тому ми маємо зараз дуже частий ремонт саме не капітальний, не повністю заміна, а поточний. Так, але це якраз великий ризик того, що там легше вкрасти, на жаль. На капітальному складніше, ніж на поточному. Тому саме заходити дивитися і якщо ви хочете, щоб ваша вулиця була відремонтована, звертайтеся до міської влади. Можете і нам повідомляти. Ми, звісно, звернення скеруємо. Контактуєте, скеровуєте, так? У нас буде спільний сьогодні прес-брифінг. Ми налагодимо контакти, співпрацю подальшу, в яку будемо повідомляти про якісь випадки, які до нас пишуть, робити якусь аналітичну роботу і повідомляти. Бо насправді ми хочемо допомогти, як і міській владі, зокрема, ми візьмемо на себе частину тих скарг, які присилають, так і частину з контролю, який вони здійснюють за підрядниками і замовниками. Бо насправді міська влада, є, як ми бачимо, перелік замовників, це комунальне підприємство, в кожному є свій керівник, і вже вони розпоряджаються коштами. І разом з тим теж треба сказати, що так, коштів виділяється, можливо, недостатньо, щоб відремонтувати всі об'єкти, які потребують ремонту. Але від нас і від громадян залежить те, який це буде ремонт. Одна справа, коли виділяються кошти, ремонт робиться неякісно, він фактично через 2-3 роки розпадається. Так, таке дуже часто. І об'єкт потребує нового ремонту, нових бюджетних виділень. Так? І є інша ситуація, коли громадяни слідкують, щоб за їхні кошти зробили якісний ремонт, якісні роботи, щоб вони простояли, 10 років, 15. Дуже хорошою новиною в цьому плані є те, що на сьогоднішній день закупівлі ремонтних робіт почали робити з гарантійним терміном. І у нас теж в Києві був прецедент, коли відремонтували, відремонтували житловий будинок. Буквально через пару місяців в тому ремонті з'явилися тріщини, облупилася фарба. До нас поскаржилися громадяни, і фактично ми змусили місцеву владу звернутися до будівельників, які проводили цей ремонт, і вони зробили фактично новий ремонт в межах гарантійного терміну. Тому
це ще от одна така додаткова мотивація миколаївчанам. Це той варіант, коли заплановано ремонт, наприклад, на 500 тисяч, а зроблено там на 10 тисяч. І це щоб зрозуміло, бо дуже багато до вас запитань. Зокрема, скільки вже існує цей проєкт, чому я про нього нічого не чув і не знав. Ну от миколаївці хвилюються про це. Давайте ще як можна долучитися до вашого проєкту, як слідкувати, що для цього варто робити. Проєкт існує з 2015 року, але це створений по місті Києві. На жаль, ми це все вручну отримали інформацію, обробляли ці запити, робили дуже багато аналітичної роботи і вносили технічно на сайт вручну. Це великий обсяг, нас не було автоматичного. Тому ми далі продовжували його удосконалення, створили вже окремий сайт і презентували поки 3 міста з тим розрахунком побачити, як буде працювати далі. І, наприклад, як вже було сказано, інвестиційне рішення – це автоматичне оновлення, і включаючи всю Україну. Тому зовсім скоро це буде. Тому ми зараз їздимо по містах всіх, презентуємо цю карту. Більш того, ми плануємо не лише це робити електронний варіант для глядачів, наприклад, які не користуються інтернетом. Там багато таких людей. Ми залучаємо волонтерів, оригінального координатора маємо, який буде безпосередньо навіть розклеювати такі коротенькі оголошення про інформацію з тими коштами, які вже виділялись на будинок. І кожен мешканець, який побачить, чи виконувався, може повідомити нам інформацію, якщо ремонт не зроблений або зроблений якісно. Значить, ми в Миколаєві не знають проєкт, тому що сьогодні ми його запускаємо для Миколаєва. І ми вам вдячні за це. Приємно, що Миколаїв цій трійці. Київ, Одеса і там Миколаїв. Це четверте місце. Це одно, це приємно, що Миколаїв в першій п'ятірці. Я вам гарно дякую, гарної вам презентації. І ми, свечірник містяни, що ми завжди хочемо? Результату. Щоб він був наявний, щоб він був очевидний. Ми сказали дійсно, так, проєкт працює, він класний. Давайте нагадаємо, як наші слухачі, глядачі зможуть його знайти. Дуже просто, достатньо в пошуковці ввести антикорупційна карта ремонтів, і ви знайдете карту. Далі дивіться свою адресу, зближайте карту, дивіться, що ремонтувалось навколо вас. Якщо бачите якісь питання, там є телефон, там є наш імейл, можна нам писати. В антикорупційному штабі працюють дуже фахові юристи, які допоможуть і з'ясують, чи був ремонт, чи не був. Я спробувала, дякую вам. Ольга, Галина Янченко, голова громадського об'єднання «Антикорупційний штаб», Сергій Миткалий, керівник проєкту «Антикорупційна карта ремонтів» були у нас. Дякую вам.